працював на різних роботах в будівельній сфері. У травні 2024 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Проходив службу у званні солдат. Після проходження базової військової підготовки отримав грамоту від командира навчально-зенітно-ракетного дивізіону за взірцевість, сумлінне виконання службових обов'язків та високі показники в бойовій підготовці. Та, на жаль, 14 серпня 2024 року солдат Палій Сергій Олександрович, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув на полі бою в районі населеного пункту Кромські Бики Львівського району Курської області Російської Федерації. Наші глибокі співчуття рідним загиблого. Тітці Любов Павлівні, сестрам Ірині та Ларисі, братам Ігорю та Олександру і всім рідним та близьким. Наш захисник віддав своє життя заради майбутнього кожного. Всі ми будемо пам'ятати його як щирого та доброго чоловіка, брата, друга, здатного прийти на допомогу. Тепер його добра душа назавжди світитиме зіркою на небі, нагадуючи нам про ціну свободи. А його ім'я вкарбоване в нашу пам'ять, де він житиме вічно. Вічна пам'ять нашому захиснику та всім захисникам та захисницям, які боронять нашу землю від ворога. Слава Україні! До слова запрошується керуючий справами Лохвицької міської ради Верескун Леонід Анатолійович. Наша Лохвичина оповита смутком і горем. Вона втратила ще одного свого сина. Ще одного воїна, який стояв на захисті її свободи. Ми сьогодні зібралися, щоб віддати останню шану герою Палію Сергію Олександровичу. Він віддав своє життя, щоб ми могли жити далі. Щоб наші діти могли рости в мирі, щоб над нашими головами було чисте небо, а в наших серцях віра в майбутнє. Його життя обірвалося занадто рано, але воно було немарним. Він став героєм, чиє ім'я завжди буде звучати в нашій пам'яті. Він не просто виконав свій обов'язок, він віддав себе повністю, щоб захистити нашу країну, наші сім'ї і наше майбутнє. Ми повинні пам'ятати його подвиг, передавати цю пам'ять наступним поколінням, щоб вони знали, якою ціною здобувалася їхня свобода. Ми дякуємо всім воїнам, які зараз на передовій, які стоять на захисті нашої країни. Кожен з них – це герой. Кожен з них робить незліченний внесок у нашу спільну боротьбу, у наше мирне майбутнє. Ми вдячні їм за кожен день, коли вони, незважаючи на небезпеку, залишають свої домівки, щоб тримати лінію оборони. Вони – наша гордість, наша сила і наша надія. Ми знаємо, що завдяки їм у нас є майбутнє. У наших дітей є шанс на мирне життя. У нашої країни є шанс на свободу. Не знайдеться у світі тих слів, аби втішити родину. Полегшити відчуття туги і болю від раптової втрати дорогої людини. Від імені всіх мешканців Лохвицької громади висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, побратимам загиблого. Сумуємо разом з вами. Хай Господь укріпить вас, дасть сил перенести тяжку втрату. Навіки пам'ять про захисника України, солдата Палія Сергія Олександровича, буде жити у людських серцях. Хай з миром спочиває у засвітах вірний син України. До слова запрошується перша вчителька Царькова Наталія Іванівна. Вперше до школи Серьоджу привела за руку мама. Ольга Павлівна, на жаль, нині покійна. Хлопчик запам'ятався мені гарним, скромним, трішки сором'язливим, з розумними допитливими очима. Був дуже світлим, добрим та щирим хлопчиком. Ніколи не забуду його милу дитячу усмішку, якою він ніби осяював увесь клас. Він любив своїх однокласників, вчителів, завжди прагнув спілкування. Здавалося, що життєва стежина буде щасливою, але чомусь доля була невблаганною, чимало неприємних моментів прийшлось пережити хлопцеві. Важко повірити, що Сережі немає. Невимовна втрата, горе. Біль. Міг би ще жити та жити.
ще стільки залишилося нереалізованих планів. Царство Небесне і світла пам'ять тобі, Сережа, а також нашим полеглим воїнам-односельцям Кочерзі Юрію, Тищенку Володимиру та Лисенку Саші. Герої не вмирають. Вони завжди з нами в думках, в молитвах, в душах і серцях. Слава Україні! Від однокласників запрошується Оксана Олексенко. Із 1 і до 11 класу ми навчалися з Сергієм разом. Знаєте, у нас був невеличкий клас, а сьогодні, на жаль, він став ще меншим. Можна сказати, пустішим. Тому що пустота – це саме те, що зараз присутнє кожному. Можна сказати, він був позитивним по життю. Незважаючи на його таку непросту долю, він був опорою і підтримкою для своїх рідних, для своєї мами. Сьогодні цю страшну втрату, цей біль і смуток ми розділяємо із його рідними, із його друзями, усіма, хто знав Сергія. Ми у скорботі низько схиляємо голови і доземно вклоняємося тобі, наш захиснику. Світла і вічна пам'ять тобі, любий однокласнику. До слова запрошується голова громадської організації «Ритм нашого життя», яка займається евакуацією поранених зі Сходу, Самусенко Владислав. Шановні мешканці даної Лохвицької громади, село Токарі, прийміть від громадської організації «Ритм нашого життя», прийміть наше співчуття. Ми дякуємо місцевій владі, яка надала нам можливість сказати це. Дякуємо всім, хто сьогодні прийшов і долучився, провів останній путь героя Сергія. Шановні батьки, родичі, прийміть щире співчуття від громадської організації «Ритм нашого життя». Вічна слава та пам'ять нашому герою Сергію. Імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ української держави, який вірний і до кінця був ваш загиблий брат. Боже.